ти сидиш і думаєш, що кожен коктейль може знищити одну ворожу техніку. Сидиш, наповнюєш сумішю бензину, іншого, засовуєш тряпку, змочуєш її. І здавалося, що це може принести якусь користь нашій країні. А тобі не шкода, якщо ти підпалиш танк, а там згорять росіяни? Ні, не шкода. Ось росіянам шкода, коли вони обстрілюють нашу країну, наші будинки, і думають, що там сидять малі діти. Діти. Цивільні люди, які нічого не зробили їм. Їм шкода?